Вітаю всіх, хто до нас приєднався. І зараз ми поговоримо про мистецтво татуювання. Ви, мабуть, помітили, що в останній час все більше людей покриває своє тіло малюнками. Роблять вони це з різних причин. Щоб дізнатися, чому так відбувається, до студії ми запросили майстра з татуювань, студента Житомирського державного університету імені Івана Франка Ваню Кирієнка. Привіт, Вань! Чи не допоможете нам пролити світло на ось таку тенденцію зараз у молодих людей покривати своє тіло малюнками? Ну, ця тенденція, мабуть, вже з'явилася давно. Просто до України вона йшла дуже довго, насправді. І не тільки молоді люди покривають своє тіло татуюваннями, це роблять і вже в дорослому, усвідомленому віці з різних причин. Ну, по-перше, мабуть, тому що зараз більшість людей це роблять, тому що мій друг це зробив, і тепер я зроблю, тому що це модно. А основна маса, такі як мої друзі, мої знайомі, вони це роблять, тому що, не знаю, наприклад, мені це необхідно. Це вже для мене як своєрідний наркотик, що мені потрібно, мабуть, кожного місяця щось нове собі набивати. Там мій друг забиває себе різними знаками, вони є своєрідними захисними символами. Можливо, не знаю, я не читаю думки, тому мені здається, що більшість роблять, тому що це красиво і гарно. Ось дивись, ти вирішив цим займатися. Що чи, можливо, хто тебе надихнув на це? Чи хто мене надихнув? Так. Це, мабуть, Саша Скаковський, це тату-майстер, теж житомирський. Я забувався у нього деякий час. Він побачив мої малюнки, сказав, що я досить непогано малюю. Чому мені не спробувати набивати? Ну, ми тоді з моєю дівчиною зробили на мій перший набір. Це були китайські машинки, китайські краски. Я зняв невелику студію в салоні. Почав працювати, мені це почало подобатися, почало приносити непогані гроші. Я почав вкладати в кращі вже тачки, вже пішли кращі машинки, вже під замовлення. Держаки теж пішли під замовлення. Згорів старий блок, я купив крутий блок. Потім купив вже велику палітру кольорів. Але в основному залишається графіка, ну, мій єдиний стиль, якому я малюю більшість своїх ескізів. І тому, мабуть, ну, чорні роботи – це мій основний спектр мого направлення. А можеш трішки розповісти взагалі, які є стилі? Та стилів є дуже багато, типу, вони всі різні, є ті, які межують один з одним. Наприклад, перший стиль взагалі, який є традиційним, що вже, якби це можна сказати, професійний був стиль. Це Сайлор Джері його винайшов, це Old School, або він більш відомий як Моряк Джері, він, по-моєму, вже давно помер. Що він зробив? Він зробив прорив взагалі в тату-індустрії. Він поїхав в Японію, дослідив їхній стиль набуття татуювання і їхній стиль малюнків. Приїхав назад в Америку, вдосконалив його, і з того часу пішли ось ці олдскульні ескізи, типу ласточки, штурвали, кораблі, де в тебе йде жирний товстий контур і сплошний закрас там різних кольорів. Ну, в основному це були чорний, жовтий, там оранжевий, синій, тобто якісь класичні. Не було так, як зараз там гама кольорів, наприклад, сетами, там іде сет жовтого кольору, і в тебе там 10 кольорів жовтого. Це тільки один сет, ну, з жовтих відтінків. А тоді в нього, що він робив, я їх не знаю, на той час в нього ще не було таких крутих технологій, щоб робити якісні фарби. Але в нього це класно виходило, він це вдосконалював. З деяким часом він винайшов технологію, такою, за якою працюємо ми зараз, машинки набиття, тобто голка і носик, саме як працює голка з носиком з шкіри, як вбивається туди пігмент. Тобто це був його прорив у машинках. І він вже на старості років настільки був професійний саме в своєму стилі, що навіть коли він малював або набивав на тілі, він вже не дивився на те, як їй виходить ескіз. Йому було цікаво, як працює сама тату-машинка, як працює, ну, як подається саме електроенергія, типу, в машинку. Йому було і саме цікаво сам процес набиття, а не те, як їй вийде ескіз. Тому що ескіз вже в нього виходив, ну, просто творчого натхнення в нього було більш ніж достатньо, і досвіду він працював. Це був, мабуть, найперший стиль, олдскул, з нього пішло абсолютно все. Потім від нього вже вийшли New School, Traditional, Neo-Traditional. Типу вже вдосконалювали ці стилі. Багато людей почали цим займатися, такі самі, як його учень Том Харді.
New School відрізняється від Old School тим, що також є багато жирних кольорів, але вже вони йдуть більш плавно переходять, наприклад, чорний переходить в якийсь рожевий, там не тільки чорний, наприклад, деякі деталі закрашуються, вже йде перехід від сірого, йде від тінювання. Потім вийшов Traditional, він вже більш молодий цей стиль. Чорнуха, це або Black Work, це чисто чорні роботи, де багато закрасу, він не повинен бути зайвим, але такої, як творчої праці, там дуже мало. З нього розвинулася графіка, дотворк, блеквок, ну якось так. І типу, я, мабуть, навіть всіх стилів не знаю. Типу, кожен майстер якось вдосконалює свій стиль, потім цей стиль вдосконалює хтось інший, якийсь художник, і створюється новий стиль. Там треш-полька, вона теж молода, вона взагалі якось так спонтанно виникла, поєднали якусь графіку з чорнухою, додавали цього червоного кольору і з'явилася так треш-полька. Якось так з'являються стилі. Ну а взагалі як зараз, ну яка тенденція, що люди набивають, що найбільш популярне? Тут я тобі навіть не скажу, це, можливо, якби ти мені задав це питання років 10 назад, я б тобі сказав, о, зараз і ці іерогліфи були тоді в темі. І зараз, коли ти дивишся на людей, яких є ці знаки, ти знаєш, який період часу вони це зробили, типу на початку нульових. А зараз, мабуть, найбільш популярним стилем є реалізм або гіперреалізм, тому що вже є можливість його творити на дуже високому рівні. Вже є майстри, які роблять хороші машинки, які працюють на високому рівні. Є круті заводи, які роблять ці машинки, тобто вже заводської зборки. І вже можна працювати зі шкірою на дуже крутому рівні. Типу, ти можеш вивати цей пігмент, як ти захочеш, компонувати, змішувати їх. І вже можна робити типу, цю роботу, що ти не відрізниш від реальності або від фотографії. Ну, типу, раніше такого не було. Зараз це вже більше, треба просто підійти і взяти це і зробити. Я бачу у тебе ось руки всі в татуюваннях. Можеш, будь ласка, розказати, що вони означають? Що означає? Та більшість татуювань, мабуть, нічого не означають, тому що класні ескізи. Деякі, звичайно, означають. Тут набите ім'я моєї дівчини. Ми вже 2 роки разом, я її дуже люблю. І типу, я щось вирішив так зробити. Всі кажуть, що труп невести дуже на неї схожий, бо в неї теж дуже великі очі, але, ну, типу, то таке. Потім в нас з нею є ось хрестики, це теж наші парні татуювання. Тут одна з останніх татуювань. Піднімайся знову і знову, поки левами не стане Агнці. Це був у нас в житті переломний момент, де було дуже багато проблем, неприємностей, я навіть не знаю, чому так вийшло. І ми це все пройшли, і я вирішив якось саме ці дати в себе на тілі закарбувати, щоб я завжди пам'ятав, що, з якого тіста я зроблений. Потім, найбільш значиме татуювання в мене на ребрах, воно присвячується моїй мамі, що вона дивись на мене з небес, ти пишатимеш зі мною. Це, мабуть, найважливіше татуювання в моєму житті. Типу, постійно вона мені нагадує, що потрібно досягати більшого і більшого, щоб твої батьки завжди пишалися тобою. Тому що так, як батьки, тебе ніхто не підтримує. Ні кохані, ні друзі, ні щось, тільки твої батьки. І це потрібно пам'ятати, це повинно бути, мабуть, у кожного засновним кредом в житті. Потім тут у мене перше моє татуювання в житті. Я його зробив майже 17 років. Тут перо. Ну, нічого не означає, так я зробив. Потім, ну, ось останній татуювання, це я перекривав тут старий свій портачок. Це мені головою впак перекрив досить класно. На нозі добиваємо ногу потроху, там Venom. На нозі також рок-н-рол набитий. Типу, коли грав в гурті, мені це подобалось, і музика це до сих пір подобається. І тому якось так. На спині теж закінчуємо потроху роботу, там багато деталей. Перше там було татуювання, це була горгуля з собору Парижської Богоматері. Ну, там взагалі шалена задумка, просто треба її потихеньку добивати. Що ще? Тут надпис у мене на англійській мові. Це мій вираз. Можливо, не мій, але він мені в голову прийшов, я його набив. Що кожен отримує те, що заслужив, і платить за свої гріхи. Це, мабуть, також основне скрадь по житті, що щоб ти не робив, тобі відбивається в 100 разів. Що в мене ще? Мабуть, я тобі так і не згадаю. На внутрішній стороні руки багато чого є. Тут це ось друге трикутник татуювання, це захисний символ. Потім Normal People Scare Me. Типу, нормальні люди мене лякають насправді, тому що
якось типу бути абсолютно нормальним, таким сірим, це не має бути правильно. Я завжди такі дивлюся, як ти можеш так жити. Типу, ти робота, дім, пиво, і ти більше нічого в цьому житті не бачиш, а в мене таких, типу, людей, яких я бачу постійно дуже багато. Я не розумію, як це можна бути таким вузьколобом. Начебто все. Тут там череп, дівчинка, ну багато чого є, але воно більшість нічого не значить. Типу, але просто... все ж таки воно якось пов'язано з твоїм життям, з певними подіями, я так розумію. Більшість так, де багато пов'язані, а деякі так, для красоти. Але взагалі, який можливо негативний вплив татуювання можуть мати? Ну, якщо ти, наприклад, думаєш, що от я зроблю череп, я завтра помру, то мабуть так і буде, тому що ти себе накручуєш. Так само, як ти виходиш ввечері і шугаєшся, блін, щоб мені ніхто попиці не ловив, будь впевнений, тобі хтось втрощить. А коли ти йдеш, це для того, щоб прикрасти своє тіло і просто воно нічого не значить. Я, так воно і є насправді. Татуювання не повинно нічого нести, як таке, типу художнє татуювання. Ми вже, я сподіваюся, більшість людей розуміють, що ми вже відійшли від часів СНГ, типу, що це чи зеківські наколки, як мені бабушка колись сказала, чи ти відслужив. Типу, воно відрізняється насправді, що ти дивишся вже вицвілиті фарби, і вони справді там ті персні, ті хрести, щось значить, я в цьому не розбираюся, тому що мені це, ну, в принципі, не цікаво, це не мій профіль. Я працюю з художніми татуюваннями. А художнє татуювання — це чисто прикраса тіла, якесь самовираження. Ну, не більше того. Ось ти сказав про військових. Можливо, були ситуації в житті, коли вони бачили татуювання, якось неправильно до них ставились, відносилися? Мабуть, що ні. Таких не було. Звичай, коли там дивляться на мене, типу, ну, трохи розмальований і нічого страшного. Тому що зараз більшість людей це розуміють, що ну, нічого воно не значить. Там, ну, я з таким просто не стикався. Можливо, там в майбутньому хтось мені щось скаже, але на даний момент ні, не стикався з таким. Можливо, ще розкажеш, як потрібно правильно робити татуювання, щоб не занести ніякої інфекції, тому що ми знаємо, що це... По-перше, необхідно кожному майстру це купити сухожар. Я не знаю, як він називається по медичній термінології, але ми його називаємо сухожар. В ньому ти дезінфікуєш тільки держаки, тому що, в принципі, з неодноразових інструментів, які під час набиття, в тебе тільки держак. Сухожар просто його під високою температурою і випромінюванням знищує все, що там є. Це найперше і найважливіше. Інший крок — це, наприклад, потрібно дезінфікувати їх, я дезінфікую саніконом. Типу, він вбиває абсолютно все. Його, типу, за технологією потрібно просто натерти круто і поставити на поличку. У мене вони лежать в саніконі. Типу, я до цього якось так скрупульозно відношуся і вони в мене лежать в такому контейнері після сухожару, і я їх дістаю перед кожним сеансом, типу, зрощую. Потім потрібен, щоб був захист на кліпкорді і на машинку. Типу, кліпкордом ти працюєш, це такий тебе провод, який йде від блоку до машинки. І він все одно якось контактує шкіри. Ти десь закинеш руку, буде списувати, ще щось, він буде контактувати з шкірою. У тебе повинен бути одноразовий захист. Або призначений для цього захист, це для такі плівки сині, вони одягаються на кліпкорд. Або замотувати їх якось там по-іншому, як це, наприклад, роблю я, харчовою плівкою. Тому що мені незручно, він іде широкий цей захист. І типу він гуляє в мене. Типу, що провод тонкий, він широкий. Мені незручно, я собі краще весь провод обмотаю пленкою, і типу вона буде дуже, ну, плотно пристувати до кліпкорду, і воно буде тонко, мені так зручніше, наприклад, працювати. Потім держак ти теж обмотуєш або лентою спеціальною клійкою, типу теж одноразовою. І носик з іглою тебе зрозуміло, що одноразові, так само як і краска з чашечкою. Типу, якось так. Потім, як ти працюєш з шкірою, перед тим, як ти наносиш трансфер на шкіру, тобто прибуваєш малюнок, ти повинен змастити її спочатку спиртом. Типу, це такий старт. А потім детолом. Детол він одночасно є як і трансфер, типу, для переносу малюнку на тіло так, і антисептиком. Типу, ти просто вже добиваєш все, що там не вбилось. І починаєш працювати. Як відбувається процес набиття? Перше, це, якщо якась нескладна робота, ти прибуваєш контури. Ти наносиш туди трішки вазеліну для того, щоб в тебе не стягувала шкіра, не була занадто сухою. І по-друге, він є своєрідним, я навіть не знаю, як це слово називається. Загалом, щоб голка тебе плавніше входила в шкіру. Не як в суху шкіру, де, да, як в камінь, типу, довбеш, а щоб вже голка плавно входить. І більше ймовірність того, що тебе, наприклад, якщо ти загониш голку глибше під шкіру, буде вазеліна, да, як, слой, краска під шкіру не підтіче.
Ну, типу, це спрацьовується з досвідом, і ти вже навіть якщо десь якось не так працюєш, там вже ти дивишся на якісь інші речі, які тобі більш зараз цікавіші, робота проста, в тебе вже фарба не підтіче, тому що в тебе вже рука набита. Ну, так само, як і око. Потім. Ну, такий старт тобі розказав, як починається тренування. А далі це вже справа техніки. Типу, хто працює великими голками, магнумом, там, якимись 15-м, 18-м, це вже широкі йдуть голки для закраси, для відтюнування. Я в основному працюю або магнумом, або і ремками. Це магнум, тебе йде спайка, вони йдуть прямі. Вони класні для закрасу. Але так як шкіра пружинить, ними відтіняти дуже незручно. Тому що, типу, центральні голки, вони вбиваються трошки глибше. І в тебе виходить, коли шкіра вібрує, в тебе виходить така ямка. Ну, замідлені зем, це не добре видно. І ці голки не достають, а крайні ведуть такі дві лінії. І, типу, воно незручно. Для цього є і ремки. Вони мають напів таку вигнуту форму. І вони вбивають краску класно. Типу, в тебе йде однотонний, можливо, типу, однотонний пігмент під шкірою, типу, з усіх сторін, де є голка. Типу, немає такого, що там дві лінії є, там десь не докрас, вона працює плавно. Чим відрізняються машинки, що можу розповісти? Типу, є з індукції лайнер і шейдер. Лайнер – це чисто контурні машинки. Вони також працюють з великими голками, з тонкими, хто як звик, який контур, який стиль. Ти просто ними контуриш або робиш ними, можливо, якусь графіку. Я графіку роблю шейдерами, це машинки для закрасу. Вони, ти якщо робиш її під замовлення у того майстра, який робить ці машинки. Я, наприклад, робив одну машинку у хлопця з Мінська, іншого, по-моєму, він в Луцьку живе, Василій Ласкавий. Вони, ти вже замовляєш машинку під себе. Як ти нею будеш працювати, яка техніка в тебе саме, під яким кутом ти взагалі її тримаєш, там 90 градусів, можливо, трошки гостріший кут. Ти замовляєш шейдер, наприклад, мені чисто для того, щоб класно красити. От він тобі зробить потужні катушки, потужний буйок, і в тебе машинка буде чисто красити. Або ти замовляєш для, ну, типу, для відтінювання. Тобто вона вже буде не така потужна, але вона буде просто тобі плавно відтіняти, класти кольори, переходи. Є ротери. Зараз вони досить класно розвинулися, багато фірм. Чим мені подобаються зараз ротери, я також хочу перейти на ротери з індукції. Тому що ротери, вони бувають або прямоходні, або круглоходні. Типу, ти ставиш іголку, і він, типу, працює, і іголка працює зі шкірою. В чому плюс ротера? Типу, що шкіра, вона відпружинює. І, типу, не завжди може бути якась грубша шкіра, може бути якась тонша. Пігмент може трішки не вбиватися з індукцією, тому що там працює на катушках. А ротеру потрібно зробити цей круг, і, типу, як ти хочеш чи не хочеш, він проб'є. І вони дуже класно, швидко працюють, безшумно, в принципі, без вібрацій, це класно, шаєни роблять. Я бачу, як ними працюють, і мені дуже сподобалося. Дуже швидко він красить. Наприклад, крутим шаєном можна за 2 години залити повністю всю руку чорним, без пробілів, дуже крута тачка. Срібно вона коштує 700, пам'ятаю, баксів. Але скільки тачка? Тобто, до речі, ти вже сказав за гроші. А можеш, будь ласка, сказати, наскільки доступні ці татуювання в фінансовому плані для людей? В фінансовому плані, середньостатистичному, допустимо, житомирянину, зробити якесь просте невелике татуювання, в принципі, можна. Це, візьмемо, для прикладу, якийсь надпис або нескладний ескіз. Якщо ж йдуть татуювання художньої складності, в декілька сеансів, типу колір або чорно-білий без різниці, типу, якщо вони важкі, це буде стоїти на порядок дорожче. Це може кладатися, наприклад, для татуювання портретної роботи, допустимо, в реалізмі або в гіперреалізмі, від 2 до 15 тисяч тільки сходу, в залежності від розміру і від складності. Простіше татуювання, там за 400-500 гривень можна щось зробити, чисто для того, ну, для прикрас. Ще складніше, зрозуміло, буде на порядок дорожче. Добре. Дякую за розмову тобі, Вань. А нашим глядачам я нагадаю, сьогодні в ефірі ми говорили про мистецтво татуювання, і гостем нашої студії був Іван Кирієнко, і він майстер своєї справи.